Зараз підказують, що в нас з'явився вже Дмитро Гордон. Дмитро Гордон, так, на зв'язку. Ну, ми будемо вітатися традиційно, пане Дмитре. Доброго дня. І слава Україні. І слава Україні. І смерть ворогам. Доброго дня, героям слава. Так. Слухайте, пане Дмитре, ваші багаточисельні джерела, от зараз, що вони кажуть? Як довго має намір Путін ще воювати з Україною? Чи є там ще сили, чи є бажання? І взагалі йому кажуть, що Володимир Володимирович, досить вже, зупиніться, ми далі не можемо. Є такі взагалі люди? Я думаю, что нет таких людей в Российской Федерации сегодня, которые могли бы зайти к Путину и сказать: Владимир Владимирович, дела идут плохо, не так, как мы предполагали. Украину взять не получается и не получится. Гибнет очень много россиян, огромные потери в боевой технике, надо останавливаться. Я думаю, таких людей нет. 20 лет авторитарного правления Путина привели к тому, что просто по определению никто не может ему такое сказать. Говорят то, что Путин хочет слышать. А поскольку Путин не умеет пользоваться интернетом, не заглядывает туда, то у него один канал информации, а может два, но они считайте, что один. Я думаю, что он понимает, что для него прекращение своих преступных планов и намерений смерти подобно. Потому что тогда россияне спросят его: а что произошло со страной, а куда ты нас вверг, куда ты нас позвал, куда мы пошли, почему столько погибших, почему крах экономики. Поэтому он будет, на мой взгляд, наступать, он будет делать все для того, чтобы покорить Украину любой ценой. И я думаю, что он готов платить любую цену, потому что иначе ну что, стреляться ему надо, а к этому он явно не готов. Ну от ви сказав, що він не вміє спілкуватися, як користуватися інтернетом. В бункері дійсно, немає інтернету. Ні, ну в бункері, по-перше, немає інтернету, так, він йому, можливо, не потрібен. А по-друге, пам'ятаєте ту історію, коли він зустрічався з якимись школярами чи студентами, і якась дитина попросила його: підпишіться на мій Ютуб. І він довго запитував кілька разів: «Где, мальчик, подписаться? Где же мне подписаться? Давай сюда, я подпишуся, подпишу Ютуб». Тобто смотрите, я думаю, не надо упрощать. Я не думаю, що він знаходиться в бункері. Давайте говорить прямо. Я думаю, что он находится там, где должен находиться, и в Кремле, и, может, в своей резиденции под Москвой. Поэтому мне не кажется, что он в бункере. Я вот все-таки сторонник того, чтобы мы говорили как есть. Мне кажется, что у него определенные проблемы психического толка, психического плана. Он не понимает до конца, что происходит. Он не рассчитывал на такие санкции со стороны всего мира. Он надеется на китайцев. Вот это то, что сегодня... Плюс недостоверная информация. Это то, что сегодня имеет Путин. На мой взгляд, опять-таки, исходя из многочисленных источников, которые мне что-то рассказывают. А с приводу санкций. Сегодня красивая цифра появилась, но она будет красива уже, возможно, через несколько дней еще красивейшую. 6366. Майже 6666. Это число дьявола. Как думаете, такая кількість санкций, зрештою, если не Путина, то Россию здатна прикончить просто? Для меня санкции начнутся тогда, когда в России будут пустые полки магазинов. Ну, они уже. Когда обезумевшие россияне, увидев, что им нечего жрать, выйдут на улицу. Потому что от того, что убивают украинцев, они на улицу не выходят. Им надо, чтобы жрать было нечего, чтобы не было ничего. Вот тогда, может, они попрут на улице, потому что зомбирование Соловьевыми и Киселевыми и Скобеевыми привело к тому, что они думают не головами, а задницами. Я очень прошу Запад, введите эмбарго на покупку российской нефти и газа. Отслеживайте все, где россияне имеют хотя бы цент. Лишайте их этого цента. Земля должна гореть под ногами, они должны стать нищими, у них не должно ничего остаться. Только когда эти идиоты будут нищими, когда они увидят, что им нечего есть, когда они увидят, что им нечего пить, кроме речной воды, вот тогда, может, они о чем-то задумываются. Но делать это надо быстрее, потому что каждый день бомбежек украинских городов и сел дорого обходится нам.
Быстрее уничтожайте российскую экономику. Быстрее. Пусть им земля горит под ногами, и тогда... Я уверен, тогда они выйдут. Я сейчас, ну, оскільки ви знаєте, Дмитро, це в нас, в принципі, марафон в YouTube-форматі, ми тут можемо собі дозволити речі називати своїми іменами, ви так і робите, от ви називаєте росіян ідіотами. Ну, так, чи всіх росіян ви вважаєте ідіотами? Як ви ставитеся до оцієї нової ідіоми, яка зараз от проштовхується, наратив, так, оцей новий, хороші русські? Багато хто з росіян починає записувати себе в хороших русських і вже розказувати про те, що Київ у нас – це нова столиця Київської Русі. Ви розумієте, про кого я кажу. Як ви до цього ставитеся? Я не знаю, в якому процентному соотношении, скільки хороших русских или плохих русских. Я ніколи не обвиняю народи. Но я говорю, що подавляющее большинство росіян зазомбированы, слепо верят своей пропаганде оголтелой, слепо верят Путину. Я опять-таки не знаю, сколько процентов, но то... чмо, которое приходит к нам с оружием в руках, я ж внимательно смотрю, у меня все протоколы допросов и слушаю радиоперехваты, то, что они говорят своим матерям, женам, детям. Это кошмар. Это полное падение нравов. Это конченые мрази. Конченые. Сколько там хороших людей, я не знаю. Я знаю, что в России хорошие люди есть. Я знаю, что их достаточно много. Количественный состав мне неизвестен. Я думаю, неизвестен никому. Но чем больше санкций будут уничтожать российскую экономику, чем больше гробов российских подонков будет идти в Россию к матерям, к женам, к детям, тем больше будет количество россиян, которые станут понимать, во что их втравил этот сумасшедший. Ви знаєте, багато хто каже, що та достатньо було б одного хорошого руського, так, який би зробив те, про що багато хто думає. Ну, нейтралізував цього бункерного діда. Ми розуміємо, от ви сказали, що ніхто не може йому приносити, ну, фактично, погані новини, ніхто не може зайти і сказати, що, ну, вже не можна продовжувати цю війну, ми програли, зупиніться. Але все одно ж до нього хтось заходить. От з тих, хто заходить до Путіна, я зараз про дворцовий переворот кажу, та? Чи є там люди на таке здатні? Тому що, знаєте, кажуть... Його ж годують, Путіна, це Пригожин, та? Євген Пригожин, розуміємо, що, ну, як кажуть, повар Путіна, так? Ну, не він особисто, а потім є фотограф, який фотографує Путіна з ракурсу, там, з боку по стіну, смотрите, коли він там на зустріч. Я все розумію, о чому ви хочете спросити. Ми з вами всі бачили, весь світ наблюдав засідання Совету безпеки Росії в прямому ефірі, коли Путін в'язав їх кров'ю своїх соратників. От Медведева до там Матвієнка. Это стадо баранов, конченых подонков, которые блеяли что-то. Некоторые очень уверенно говорили, да, там Украину призовем к ответу и так далее. Некоторые были как Нарышкин, у которого клацали зубы, и было слышно на весь мир это клацание, и тряслись руки и губы. Но мы не можем на них рассчитывать, на этих людей. Он их повязал кровью. Это все военные преступники, каждому из которых придется отвечать за то, что они натворили в нашей стране. Есть ли там какие-то герои среди поваров или среди охраны Путина? Я не знаю. Я не знаю. Может и есть, может мы что-то и увидим. В конце концов, даже Сталина убили, и Берию убили. И когда надо, убивают любого. Но нам надо рассчитывать на две вещи. Первое, на нашу героическую армию, на наш героический народ. И второе, на санкции, которые испепелят все, которые разрушат экономику России в дребезги, в щент. Но это надо делать быстрее. Еще раз прошу Запад. Эмбарго на поставки российской нефти, российского газа.
и закрытое небо. Не можете закрыть небо, гоните столько оружия, сколько необходимо для того, чтобы мы им правильно распорядились. А мы умеем распоряжаться оружием правильно. Слухайте, та весь світ же побачив, як українські збройні сили хочу, дають відсіч. Хочу далі піти, От Алла запитала про те, чи там, можливо, хтось змістить Путіна, там якийсь влаштує, як ти сказав, дворцовий переворот. А мені от цікаво, чому, на вашу думку, зараз починає все частіше. Ну, такого я не пам'ятаю такого там за останні, можливо, там 5 десятків років, щоб офіційно десь в засобах масової інформації люди рівня сенаторів, там полковників висловлювалися з приводу того, що потрібно цю людину, цього Путіна, нейтралізувати фізично. Так, ну ви знаєте, от Лінсі Грем нещодавно, сенатор, заявив про те, що це закінчиться лише тоді, коли хто-небудь в Росії його прибере. Порівняла, значить, все це з покушенням, так, на Гітлера Клауса Штауфенберга. І от этот британський полковник Річард Кембл, я щось російською мовою тут цитату просто знайшов, значить, НАТО должно рассмотреть все варианты, чтобы отстранить его от власти, и может этот вариант включать и убийство. От це звучать речі про першу особу держави. Ми розуміємо, що коли там замовляли вбивство після 11 вересня, так, Бен Ладена, так, це було одне, це був терорист, абсолютно визнаний у світі. Сьогодні говорять про президента країни. Ну, країна-агресор, країна-терорист, але це президент країни, і ми відкрито чуємо заклики нейтралізації, знайти варіанти, знешкодити. Це все серйозно, на вашу думку, чи це просто люди грають на публіку і от зі своїм електоратом там в Америці і в Британії? Ми знаємо, що підтримка там велика українців і зневага до росіян. Що це смотрите, таке? Що це таке? Путін это не президент. Это кусок говна, который является лидером фашистской страны. Государство агрессора, которое развязало агрессию против Украины, против всего мира. Это фашист, это Гитлер современности. Россия это фашистское государство. Поэтому, когда на Западе звучат голоса в пользу уничтожения фашиста Путина, чуть не сказал Гитлера, это одно и то же, эти голоса имеют, в общем-то, говорить другое дело, практически реализовать тот или иной сценарий. Мне не очень верится в это, честно вам скажу. Мне больше верится в нашу армию, в наш народ и в западные санкции. Единственное, повторю третий раз. Дайте нам закрытое небо или оружие высокоточное, к Западу обращаюсь, и дайте эмбарго на поставки российской нефти и газа. Как только будет эмбарго, российская экономика просто посыпется в считанные дни. Все полетит в тартарары. Сейчас тоже летит в тартарары. Но время. Не дайте россиянам перехватиться где-то у китайцев или еще у кого-то. Надо их кончать быстро, решительно и немедленно. Промедление смерти подобно. Запад должен понимать, сегодня Украина проливает кровь, в том числе и за Запад. И если сегодня, не дай бог, Запад упустит ситуацию, они постучатся к нему в двери. Причем постучатся очень решительно и даже могут не стучать, могут сразу сорвать замки и войти. А можна я ще дотисну цю тему? Ну, давай, будь ласка, давай. Ну от я чесно, ми зараз як просто розмова відбувається. Ейзенхауер, президент цілої американської країни, в 60-му році, ви знаєте, замовив Фіделя Кастро. Потім він замовив Патріса Лумумбу. Ну там з Патрісом Лумумбою вийшло інакше, там його інші люди вбили. Він на 10 років перед тим, Ейзенхауер 2-6 роки, по-моєму, був, так, президентом Сполучених Штатів. Він, там замовляв цих красних китайців. Тобто була людина. Якщо ви кажете, що ви не вірите в це, я просто думаю, ви, ну, чи правда, що ви просто маєте на увазі, що немає людина, яка зробить замовлення. Ви так хочете сказати, що я Байден не очень цього верю, не зробить? Я не дуже вірю в реалізацію. Так кажуть, яка реалізація? Їхнім вже, вже новичком. Я не знаю. Ну, дивіться, скільки вже Алла он, готова надати список. Запад не веде себе ще поки настільки рішительно, щоб я в це повірив. Я не вижу ще такої єдиної монолітної рішительності, рішимості. Поки не вижу.
19 кілометрів ракета впала вчора, не одна, 8 ракет впало за 19 кілометрів від кордонів НАТО. От ми фантазували між собою, це така історія не для, ну, як це сказати, не хочеться, щоб ракети падали на сусідні країни з нами, але ж, дивіться, якби раптом залетіла вчора ракета в Словаччину чи в Польщу, от що б було б? Вам чесно? Та, ну, тільки чесно. Це тільки перевірена інформація. Я думаю, нічого. Чому? Чому? Якщо б у руля колективного Запада були сьогодні Рональд Рейган і Маргарет Тетчер, ця пара би від'їбала всіх. Извините за мой непечатний слог. Так? Або Ейзенхауер, я кажу, мій улюблений. Якби він там був, то це зробили. Тобто немає лідерів. Немає лідерів. Ну, рішительних ребят сьогодні немає таких рішительних. Немає політичної волі, як знаєте. Кажуть. Добре, Дмитре, слухайте, про Кадирова ще хочемо з вами поговорити, бо там щось незрозуміло. То під Києвом він, то чи вже не в самому Києві десь з'являється. От, і вже є люди, які обіцяють, я зараз про Євгена. Це ж ви написали цей пост, так? Що 40 соток землі пообіцяв і свій будинок за вбивство Кадирова. Євгеній Рибчинський, так, да, так. От, слухайте, то за вашими даними, Кадиров, де він? Так і під Києвом? Він мені неізвісно, де на мені неізвісно, де знаходиться Рамзан Кадиров і де він знаходився. У мене таких даних нет. Угу. Добре. А міг би він тоді, давайте я по-іншому спитаю, міг би він приїхати до Києва? Ну, я не знаю, підтримати своїх, щоб зайти в Київ там з прапором, ну, як вони мріють зі своїм. Теоретично мог би. Угу. Зрозуміло. Добре. Ну, дивіться, зараз мені здається, що поламаний вже цей міф про непереможних там кадирівців, чеченців. До речі, дуже цікаво, Дмитро думку почув з уст одного з політологів російських. Він сказав, що знаєте, чому називають кадирівців кадирівцями? Вони ж мусульмани, це Чеченська республіка, там же в них віра мусульманська. Тому що вони паскудять мусульманську віру. І тепер у ні в кого не повертається язик їх нормально називати. Тому вони вбивці-кадирівці. Ось так. Але мені здається, от моє питання в чому? По-моєму, кадирівців вже тут ніхто не боїться і їх тут зустрічають нормально. Це правда. Тобто цей міф зруйнований, по-вашому, вже з кадирівцями, непереможними. Ви знаєте, я повторяю, українська армія і український народ не роблять скидок ні на національну приналежність, ні на все остальне. Кто приходит на украинскую землю забирать нашу свободу, тот подлежит и независимость, тот подлежит уничтожению. Дмитро, что с полоненными робити? И взагалі, чи брати в полон? Брать в плен. Что обмінний фонд. Относиться к ним гуманно. Показывать на весь мир, что украинцы гуманная нация. А потом, я думаю, по аналогии с фашистскими пленными после Второй мировой войны, залучать их до восстановления разрушенных объектов народного хозяйства. Дмитре, будемо вас уже відпускати. Дякуємо вам, але останнє запитання. От ви багато разів, якби вже закид нам робили, ми все не реагували, відтягували. Про Китай хочу спитати. Що це за бажання Росії домовлятися про технічну там військову підтримку з Китаєм? Що з цього вийде, якщо просто ваша думка коротко? Російська Федерація хоче мати момент, коли весь мир цивілізований від неї відвернувся, союзника, надежного союзника в лице Китайской Народной Республики. Но Путин и его сподвижники забывают, что китайские коммунисты очень мудрые товарищи. И в их планы совсем не входит сильная Россия. В их планы входит сильный Китай за счет России, Соединенных Штатов Америки и других стран.
Поэтому китайские коммунисты будут себя вести, как всегда. Они никуда не спешат, они не принимают резких решений, и они имели Россию в виду. Для них Россия — это огромная бензоколонка, которая может послужить великому Китаю. И я не сомневаюсь, что Россия послужит Китаю и как бензоколонка, и как производитель зерна и сельскохозяйственной продукции. И Китай не рассчитывал на то, я допускаю, что Путин поставил Си в известность, что он пойдет в Украину, но Китай не рассчитывал на то, что такая превозносимая россиянами военная мощь России окажется пшиком. Нет никакой хваленой российской армии. Ничего нет. Посмотрите на это говно, на котором они к нам приехали, ржавое. Посмотрите на это говно, которое сидело внутри этого ржавого говна, и вы поймете. Россия прогнила, Россия коррупционна. Все было разворовано, вся эта российская армия, вся эта техника, все было давно и надежно разворовано товарищами Путина, которые рассказывали ему, как славная российская армия лихо проедет по украинским полям. Хрена, ничего не получилось. Ржавая, небоеспособная, немотивированная и в результате поражение. Страшное поражение и российской армии, и Путина, и России. І як ви сказали, того говна, яке всім цим керує. Будемо дякувати. Да. Спасибі, Дмитре, за те, що називаєте все так, як воно і називається, як воно насправді і є. Спасибі, що долучилися. Дмитро Гордон. Дякую вам. Дякуємо вам, да, за ці цікаві думки і правильні думки, до речі.